На цьому відео зруйнований ворожим реактивним снарядом будинок жителя одного з сіл Нікопольського району. Під вогнем ствольної артилерії та градів у нас опинився Нікопольський район. Більше як два місяці Нікополь, Марганець та інші населені пункти неподалік потерпають від атак російської армії. Сотні приватних будинків і десятки багатоповерхівок уже понівечені ворожими снарядами. Через масовані обстріли свої домівки покинули більшість місцевих. Ті, що залишаються, зізнаються, виїхати не можуть і не хочуть. У мене тут мама, яка практично не виїжджає. Работаю, ще працюю. Дві квартири жалко бросати. Та й взагалі не хочеться виїжджати. Нам нема куди їхати. Тобто плануєте залишатись весь час? Так. Да. У мене мама 74 роки, вона каже, ні, я нікуди не поїду. Вона старенька, а я ж нікуди сам не поїду. Залишати її теж не залишу, тому я тут. Чоловік тут не хоче і робота, тому залишилась. Та навіть попри постійні обстріли, міста Нікопольського району продовжують приймати переселенців із інших прифронтових регіонів. На сьогодні тут уже понад 17 тисяч людей, що втекли сюди від війни. Чи не щодня біля гуманітарних штабів черги. В мене мала дитина, всі кушати хочуть, все одно. Роботи в даний момент тут немає і без роботи тяжко. Переселенцям у громадах Нікопольського району надають житло, за можливості видають гуманітарну допомогу. Водночас посадовці зазначають, на продуктові набори великий попит, а їх обмаль. Останнім часом трошки проблема із постачанням гуманітарної допомоги. Ну, завдяки районній військовій адміністрації, завдяки волонтерам нас сьогодні вже було доставлено і роздається людям. Посадовці зауважують, намагаються роздавати гуманітарну допомогу хоча б 2-3 рази на місяць. Іноді виходить частіше, коли допомагають громадські організації та бізнесмени. Кожен прикладає скільки може сил для того, щоб допомогти людям, які постраждали від війни. Кожен прикладає максимум сил для того, щоб допомогти військовим. Тому ми чим можемо, тим і допомагаємо також. Принагідно я дякую своєму колективу, який працює без вихідних, без перепочинку і часто навіть на територіях, де відбуваються обстріли, ми працюємо, а люди не чекають, люди хочуть їсти і ми повинні їм допомагати. У Нікопольській військовій районній адміністрації просять усіх небайдужих активніше долучатися до підтримки місцевих і переселенців, адже людей, що постраждали від війни, з кожним днем більше. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».